Добрий день. Сьогодні в мене 11 липня 2024 року. І тут ми робимо прополювання, прополку. Кажуть, і не треба дуже по баштану. А я кажу, що кавун і диня на першій половині літа повинна бути ідеально чиста, щоб не було ні єдиного бур'яна. Тут ми вже зробили 5 механізованих прополювань. І оце друга прополка ручна. Як би не було, то бачимо цю сторону, який вигляд її, який вигляд того, що ще не спололи. Тобто ось ми проходили, тут також трохи залишилась маякової культури, кукурузу, ми все вбираємо, нічого ми не залишаємо. Ось така у нас залишається чорна земля і кавун. Ось це чого ми добиваємося, стає отак от. Далі бур'ян, якщо хто каже, коли вже буде в'язатися кавун, повірте, він десь звідки лязь, він піде. Особливо тут дуже багато ваточнику сирійського, який ми полем-полем били, хімією били. І зараз ми його знімемо. Це, до речі, вже тиждень пройшов після того, як ми закінчили першу прополку. І добиваємо те, що тут, те, що є. По технології треба 3 прополки, 5. Механізованих і 3 ручних. Також все залежить, рік на рік не приходиться. А ось бачимо те, що ще не пройдено. Тут була фріза, те, що за нею позалишалося, треба пройти і добити. Це вже динька, не кавуча. Ось таке воно залишається. Вроді би нічого страшного, але ж бачимо різницю. Різниця чітко є. Оця амброзія. Ми не будемо давати шансу, не будемо давати варіанта осімінитися, поки ми працюємо. А бачите, ваточник, ось його і збили, його і цей, але він лізе, падла. Друг із Сирії, чи не друг. Ось він іще є. Ну, це такий стан поля. Я думаю, що ми закінчимо прополювання в суботу. Стан стане кращим. І ідуть у нас формуватися повноцінно, формуватися завість дині. Ось, бачимо, вона є трохи. Це отак от працюємо.